Йшла я сьогодні до дитячого садочка і зустріла котика, який сидів на пеньочку і гірко плакав. Запитала я в котика, що трапилось? Він мені розповів, що цей котик прийшов до нас із казки «Котик і півник». Вкрала лисичка його півника. І що котик тільки не робив, і співав, і просив, і плакав. Не віддає лисичка півника. Сидить вона у себе в хатинці і промовляє. Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери. Ну що ж, дітки, дивіться, забрала лисичка нашого півника. А давайте допоможемо знайти нашого півника, забрати у лисички. Потрібно виконати ось ці завдання. Дивіться, на хатинці у лисички є аж багато-багато конвертів. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору конверт ми відкриємо першим? Так, дітки, червоним. Чому? Тому що він під номером 1. Давайте відкриємо і подивимося, що ж там у нас за завдання таке в цьому конверті. Тут щось є. Так, нам потрібно викласти цифри від 1 до 10 і порахувати їх. Дітки, яка у нас іде перша цифра? Правильно, перша цифра йде цифра 1. Наступна, яка в нас цифра йде після цифри 1? Після цифри 1 йде цифра 2. Кладемо цифру 2. Далі йде цифра 3. Молодці, дітки. Наступна у нас цифра йде цифра 4. Ось, кладемо цифру 4. Молодці. Наступна цифра у нас цифра 5. Ось кладемо цифру 5. Хорошо? Добре. Наступна цифра у нас цифра 6. Молодці, дітки, правильно. Далі йде 7, 8, наступна 9 і 10. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. А зараз ми з вами порахуємо у зворотньому напрямку. Починаємо з 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Перше завдання ми виконали. Дітки, якого кольору конверт ми відкриємо наступним? Як ви гадаєте? Синього кольору, вірно. Як ви гадаєте, чому? Тому що він під номером 2. Дивимося наше наступне завдання. Лисичка просить, щоб ми дізналися, скільки тваринок проживає в лісі. Ось у нас в лісі проживають білочки, а ще проживають ведмедики. Лисичка каже, щоб на верхню смужку ми виклали 5 ведмедиків. Викладаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, скільки ми ведмедиків виклали на верхню смужку? Молодці, 5 ведмедиків. А наступне завдання лисичка нам каже, щоб ми на нижню рожеву смужку виклали 4 білочки. Давайте викладаємо, будемо рахувати. 1, 2, 3, 4. Скільки білочок ми виклали з вами на нижню смужку? Молодці, дітки, 4 білочки. А скажіть мені, будь ласка, кого у нас в лісі проживає більше? Ведмедиків чи білочок?
Так, ведмедиків у нас більше. А кого в нас в лісі проживає менше, дітки? Молодці, менше в лісі в нас проживає білочок. А що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, дітки, нам потрібно або забрати одного ведмедика, тоді їх стане порівну. Або покласти ще одну білочку. Тепер з наших звіряток стало порівну. Молодці, дітки, ми з вами виконали вже 2 завдання. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору конверт ми відкриємо наступним? Помаранчевого кольору. Чому? Тому що він під номером 3. Відкриваємо наступний конверт і дивимося наше наступне завдання. Ой, дітки, вам потрібно відповісти на запитання. Тут багато запитань наша лисичка для вас приготувала. Дітки, сьогодні четвер? Так, дітки, правильно, сьогодні четвер. А завтра субота? Ні, завтра не субота. На вулиці зима? Ні, не зима, на вулиці в нас осінь. Лід гарячий? Ні, лід у нас холодний. 5 менше, ніж 1? Ні, 5 більше, ніж 1. Молодці. А 3 більше, ніж 2? Так, 3 більше, ніж 2. Дітки, молоко рідке? Так, рідке. Після ранку у нас настає ніч? Вірно, дітки, ні. Після ранку у нас настає день. У квадрата 4 сторони? Так, правильно, у квадрата 4 сторони. А поїзд довший, ніж автобус? Так, поїзд довший, ніж автобус. І кущик у нас вищий, ніж дерево? Ні, молодці, дітки, кущик у нас нижчий, ніж дерево. Ну що ж, молодці, дітки, ви вже виконали аж 3 завдання. Скажіть, будь ласка, скільки у нас ще завдань залишилось? У нас залишилось 2 завдання, тому що в нас тут ще 2 конверта. Якого кольору конверт ми відкриємо наступним? Так, дітки, зелений. Чому? Тому що він у нас під номером 4. Відкриваємо наш конверт і дивимося наше наступне завдання. Ой, а тут вам потрібно знайти зайву геометричну фігуру. Знайдемо, дітки, допоможемо півника врятувати? Так, ну що ж, дітки, наше наступне завдання – визначити, яка геометрична фігура тут зайва. Скажіть, будь ласка, яка тут геометрична фігура зайва? Вірно, дітки, трикутник. Як ви гадаєте, чому? Тому що трикутник у нас має кути і має сторони. А овал і круг, їх не мають ні кутів, ні сторін. Вони не мають ні початку, ні кінця. Молодці, дітки, давайте наступну подивимося. Яка тут геометрична фігура у нас зайва? Молодці, дітки, знову трикутник. Чому? Тому що у трикутника у нас іде 3 кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. А ще є 3 сторони. Порахуємо. 1, 2, 3. А всі інші геометричні фігури, вони мають всі 4 кути і 4 сторони. Тому у нас тут зайвий трикутник. Молодці. І наступна картка. Яка геометрична фігура у нас зайва на цій карті? Вірно, дітки, молодці. Це квадрат. Чому? Тому що він зеленого кольору. А всі інші геометричні фігури у нас якого, дітки, кольору? Правильно, червоного. Молодці. Ну що ж, дітки, ми виконали з вами вже аж 4 завдання. У нас залишилось одне останнє завдання. Якого кольору ми конверт вже з вами відкриємо? Вірно, жовтого, тому що він у нас під номером 5. І зараз ми візьмемо конвертик і подивимося. Ой, лисичка хоче, щоб ви допомогли їй на зиму закрити в баночки огірочки та помідорки. Допоможете лисичці зробити таке? Ось у нас, дітки, у нас є банки, якими ми будемо закривати наші овочі. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте? Давайте спочатку ми будемо закривати помідорки. Як ви гадаєте, скільки помідорок ми маємо покласти в цю баночку? Молодці, дітки, ми в неї покладемо 4 помідорки.
Рахуємо. 1, 2, 3 і остання помідорка. 4. Скільки помідорок ми поклали в цю баночку, дітки? Вірно, 4 помідорки. А в іншу, скажіть, будь ласка, скільки ми помідорок покладемо ось в цю баночку наступну? 2 помідорки. Молодці, дітки. Давайте ми покладемо в цю баночку 2 помідорки. Рахуємо. 1 і 2. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, в якій баночці у нас більше помідорок? Так, в цій баночці у нас більше помідорок, а в цій баночці у нас менше помідорок. Яким ми знаком це позначимо? Ось у нас є такий знак, ми позначаємо, якщо ротик іде ось відкритий, це означає, що там більше помідорок, а якщо йде сюди закритий, значить там менші. Тому ми позначаємо ось таким знаком, що в цій баночці у нас більше помідорків, а в цій баночці у нас менше помідорків. Молодці, дітки! Давайте ми ще в цих баночках закриємо лисичці огірочки. Скажіть, будь ласка, скільки огірочків ми покладемо ось в цю баночку? Так, дітки, 3 огірочка. Давайте рахуємо. 1, 2, 3. Скільки огірочків ми поклали в цю баночку? 3 огірочки. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, скільки огірочків ми покладемо ось в цю баночку? Вірно, дітки, 5 огірочків. Також рахуємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Скажіть, будь ласка, скільки ми огірочків поклали в цю баночку? Так, молодці, дітки, 5 огірочків. Скажіть мені ще, а в якій баночці у нас менше огірочків? Так, ось цій баночці у нас їх менше, а в цій їх більше. Тому ми ставимо такий знак більше, який показує ротик відкритий, що в цій баночці огірочків більше. А коли ротик закривається, він позначає, що в тій баночці огірочків менше. Молодці, дітки! Ну що ж, котику, дітки наші виконали всі завдання, пішли забирати у лисички півника. Лисичко, віддавай нам півника, ми виконали всі твої завдання. Дітки, але я ж не брала вашого півника. Дітки, лисичка нас, напевно, обманює. Вона чомусь говорить, що півника вона не брала. Давайте ми з вами зараз розкажемо віршик, який всім розкаже, хто ж забрав нашого півника. Розкажемо його за допомогою картинок. Під горою хвойний ліс, за горою хитрий лис, вкрита травами гора, збоку лисяча нора. В ній хитрюга неспроста, від кота хова хвоста. Як навідалась в курник, то відразу півник зник. Бачите, дітки, все ж таки віршик нам показав, що півника нашого взяла лисичка. Лисичка дуже злякалася і втікла уже до лісу. Але ми прийшли до хатинки, щоб визволити нашого півника. Він, напевно, тут. А на дверях, дивіться, багато-багато замків, і двері у нас зачинені.
Але коли я діставала 5-й наш конверт, я щось у ньому помітила, щось у ньому було. А в ньому були, дітки, ключі від замочків. Давайте ми з вами разом відкриємо наші замочки. Дітки, що це за геометрична фігура? Вірно, дітки, це круг. Відмикаємо перший замок. Молодці, дітки! А ну скажіть мені, будь ласка, що це в нас за геометрична фігура? Так, дітки, це прямокутник. Молодці, відкриваємо наступний замок. Відкрили. Добре, а це що за геометрична фігура, дітки? Це трикутник. Молодці. Відкриємо наступний замок. Відкрили. І останній у нас замок. Дітки, що це в нас за геометрична фігура? Молодці, дітки, це квадрат. Відкриваємо ми останній наш замок. І хто в нас тут сидить? Це наш півник, дітки. Молодці. Тепер півник з котиком будуть жити у лисичциній хатинці. Котик вам дякує за те, що ви йому допомогли. І півник вам сильно дякує. І кажуть вам до побачення, дітки.